Епідемія туберкульозу в Україні не спадає. Це одне із найпоширеніших захворювань. У зоні ризику – усі вікові і соціальні групи. А ще на цю недугу страждають діти та підлітки. Джерела інфекції – хворі на відкриту форму туберкульозу люди. Вони виділяють збудник захворювання – паличку Коха. Ця мікроскопічна бактерія передається повітрокрапельним шляхом. Івано-Франківська область займає 12-те місце із захворювання на туберкульоз. Є захворюваність підвищена, це серед гірських районів у Косівському і в Надвірнянському районі. А все-таки туберкульоз він найбільше має поширення. У нас у сільських таких районах, сільськогосподарських, це такі райони, як маємо Снятинський, Городенківський район, Калузький район. Тут у нас Тисницький район теж має певний рівень, я кажу, підвищено, дещо підвищено, на рівні області. Флюорографія не панацея. Медики переконані, молекулярно-генетичний метод може значно скоротити діагностику туберкульозу. Лабораторна діагностика – метод дешевший та ефективний. Щоправда, допоки малодоступний. У рамках подолання епідемії хворих на туберкульоз лікують державним коштом. У Івано-Франківську упродовж 4 років на боротьбу із поширенням туберкульозу виділили понад 10 тисяч гривень. Найбільшу небезпеку оточуючим створюють ті люди, котрі не лікують недугу. Перехворівши ці люди, вони не створюють ніякої небезпеки для оточуючих. Це треба всім знати, пам'ятати, і вони такі ж самі люди, як ми. Тобто з ними проблем немає. Треба більше боятися тих людей, які не звертались до лікаря, які ходять, часто кашлюють. І основним таким симптомом можливого зараження туберкульозом – це безпричинний кашель, який триває понад 3 тижні. Туберкульозними бактеріями інфікована третина населення. В організмі людини не завжди розвивається активний туберкульоз, бо імунна система контролює інфекційний процес і не дозволяє збудникові розмножуватися. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.